У Миколаєві організували акцію «Найтепліший день донора». Мета – залучити більше людей до кровоздачі. Завідувач відділу комплектування донорських кадрів Миколаївської обласної станції переливання крові Євген Попов каже, до акції долучилося 60 людей. Серед них і подружжя Борислав та Валерія. Мы живем в Болгарии. Я уже 8 лет, потому что я замужем за гражданином Болгарии. И когда началась война, мы ее встретили, конечно, в Болгарии. Мой муж, он с первого дня принял эту боль как свою. И поэтому очень много помогал. Помогал нашим людям, помогал там. У нас даже жили люди с Украины. И сейчас приехал, чтобы вот еще раз помочь хоть как-то. Мне нравится Украина. И что могу помочь? Я уже не такой возраст пойти воевать, и могу кровь сдать. Это 15-й раз уже я сдаю, потому что первый раз у меня была первая сдача, это было зимой. Це було у 2010 році. Перший раз мені прийшлося дідусю здати, так як була операція. Так хочеться просто допомогти, просто безкоштовно здати. От може комусь я спасу життя. Найдефіцитніші групи крові – це негативні. Негативні групи крові зараз у великій потребі. Особливо перша негативна. Донор UA попрацював зі спонсорами, тому сьогодні у нас і солодощі, і біліти в кіно, і нам достали фільтри для води, і чашки. Київська філія Донор UA надала наушники і павербанк. То вони будуть розігруватися серед тих, хто заповнив картки. Все, щоб якось сказати донорам дякую.